є дуже багато проблемних питань, які потрібно спільно вирішувати, вирішувати з конкретними заходами і готуватися до можливих негараздів. Як ми сьогодні розглядали ситуацію, надзвичайну ситуацію з пориву тепломагістралі, де під загрозою стали практично 45% території Кам'янець-Подільського, а це 30 тисяч населення, тому було відпрацьовано всі елементи з службами. Оперативно було проведено засідання комісії ТЕП і НЕС міськвиконкому і відповідно керівництво міста, мер міста, команда мера працювали, на мою думку, з результатами, вже можна підбувати результати, що на оцінку практично відмінно. Тренування, які відбулися в травні, 28-30 травня, це командно-штабні навчання. І хотів би зауважити, зокрема, що це на рівні держави була перевірка. Тоді була дана оцінка відміну. І на сьогодні я практично знав відміну оцінку. Деякі нюанси є, але я вважаю, що вони найближчим часом будуть чітко визначені і до впровадження нашої системи реагування.